Доброго ранку, шановні телеглядачі. В ефірі інформаційний випуск у студії Ірина Аріон. Одного нетверезого водія затримали патрульні цієї ночі на трасі Житомир-Чернівці на Хмельниччині. Про це повідомила тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря патрульної поліції області Ірина Яцькова. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 84 виклики, зверталися жителі міста до правоохоронців через порушення режиму тиші та розпивання алкоголю в громадських місцях. Патрульні зафіксували 63 випадки порушень правил дорожнього руху. Серед них виїзд раніше встановленого графіку водіїв маршруток, без медичного огляду та перевірки транспортного засобу. Надзвичайних подій в обласному центрі не сталося, повідомила Ірина Яцькова. Четверо хлопчиків народилися цієї ночі в обласному центрі. Про це повідомила чергова акушерка Хмельницького міського перинатального центру Жанна Вовк. За її словами, найменша вага новонародженого – 2 кілограми 600 грамів, найбільша – 3 кілограми 700 грамів. Обмеження руху великогабаритного транспорту ввели в області через спеку. У цей період машини повинні перевозити не більше 24 тонн вантажу. Такі обмеження діють з 10 до 22 години. Наступив літній період, піднімається температура, і в разі підвищення температури до плюс 28 градусів також вводяться обмеження на рух транспорту, щоб не попередити руйнування дорожнього покриття. Допустимі норми при плюс 28 – 24 тонни повної маси і 7 тонн на вісь. Наша знімальна група виїхала у два населених пункти, де шляховики фіксують найбільше перевантажених автомобілів. Це село Пашківці Хмельницького району та селище міського типу Наркевичі у Волочиському районі. Подробиці розповість моя колега Тетяна Пресикар у вечірньому випуску новин. 20-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» стартує завтра у Хмельницькому. Про це повідомив директор фестивалю Володимир Смотритель. Окрім українських артистів, у Хмельницькому виступлять актори з 7 країн світу – Азербайджану, Казахстану, Киргизстану, Косово, Литви, Молдови та Польщі. Триватиме фестиваль протягом 5 днів. Глядачам покажуть 9 моновистав. 8 – на базі єдиного в Україні стаціонарного міського монотеатру «Кут». Ще одна вистава відбудеться в Хмельницькому обласному академічному театрі «Ляльок». Завтра фестиваль відкриє вистава актора Володимира Смотрителя «Акомпаніатор». У рамках другого міжнародного кінофестивалю «Бруківка» презентували пластиліновий анонс заходу. Його автором стала режисер-мультиплікатор Тетяна Юсінчук. Нагадаю, кінофестиваль короткого метра «Бруківка» у місті над Смотричем триватиме з 22 до 24 червня. На нього було надіслано понад 3200 фільмів. До фіналу прийшло 75 стрічок та 20 соціальних роликів. 24 червня о 10 годині в рамках фестивалю відбудеться майстер-клас із мультиплікації. Всеукраїнські зональні змагання з футболу «Шкіряний м'яч» серед 14-річних гравців відбудуться сьогодні в обласному центрі, розповів заступник голови Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузніцов. За першість у ньому зіграють команди з нашої, а також Вінницької та Тернопільської областей. Переможець візьме участь у всеукраїнському фіналі. Хмельниччину на змаганнях представить команда ліцею номер 17 обласного центру, розповів Микола Кузніцов. Стартують ігри о 10-й годині, за ними слідкуватиме моя колега Ярослава Антошевська. Про їх результат вона розповість у вечірніх випусках новин. І це було останнє повідомлення випуску на цю годину. До зустрічі в ефірі.